З 22 по 24 червня в Кам'янці-Подільському у міському будинку культури відбудеться одна із наймасштабніших кіноподій України – міжнародний кінофестиваль «Буківка». На вас чекають покази кращих короткометражних фільмів України і 30 країн світу, майстер-класи та лекції від відомих українських режисерів, акторів, продюсерів, сценаристів та масштабний конкурс та дефіле косплеєрів, покази фільмів Одеського, Каннського та Берлінського фестивалів, виставки, поетичні батли, зустрічі з відомими блогерами, музичні виступи та червона доріжка. 22, 23 та 24 червня – міжнародний Кам'янець-Подільський кінофестиваль «Бруківка». Будь з нами! Дай на сайті bruvkafest.com.